слухаєш тюремний шансон, складається враження, що у в'язницях сидять талановиті, освічені люди, які невимовно люблять маму. Романтика пісень і реальність камери. Украв, випив у тюрму. Чи який алгоритм засудження? Наживо про життя за ґратами говоримо сьогодні в студії Дар'я Ворона. Вітаю вас. Перші мої співрозмовники про в'язниці знають не щоток. Вони там працюють. Рада представити вам заступника начальника колонії номер 80 Сергія Феденка та заступника начальника установи відбування покарань номер 3 Віктора Некрасова. Вітаю вас, панове, і давайте перш за все з'ясуємо, що ж таке установи відбування покарань, які їх завдання, функції, для чого вони існують у суспільстві. Будь ласка, Сергія. Ну, возьмем сразу на примере Криворужская исправительная колония номер 80. Это учреждение, в котором отбывают наказание осужденные за тяжкие и особо тяжкие преступления, осужденные впервые к лишению свободы. Тобто злочин, покарання для нього – обмеження волі. Це не штраф, ніякий позбавлення. Позбавлення волі, да. Обмеження – це просто формально, коли ходять і записуються? Обмеження дається на ісправцентр, в ісправительних центрах, виходить, осуждені відбувають наказання в виді ограничення свободи. У нас конкретно лишення свободи на определенний срок, встановлений судом по приговору. Будь ласка, Вікторе, ваша установа, в чому її специфіка? Наше учреждение исполнения наказания номер 3, специфика ее предназначена для людей, которые приговорены к лишению свободы на определенный срок, и пожизненное лишение свободы, и сектор следственного изолятора, где находятся люди, которые взяты под стражу судами нашей страны. Тобто ще йде слідство, чи вже триває суд, розгляд справи, так, безпосередньо? Да, да, да. А ось це три напрямки ми так озвучили. Це є своя специфіка, якісь складнощі, чи умови однакові, чи якось на сектори поділено? Заклад. Наше учреждение поділено на сектора. У нас є сектор максимального рівня безпеки, де знаходяться осуждені к пожизненному лишенню свободи, и осужденные на определенный срок и содержатся в помещениях камерного типа. Ну а в следственном участке следственного изолятора находятся люди, которые находятся под следствием. Тобто для кожної категорії засуджених своя специфіка, да, перебування. Але краще за будь-які слова – картинка. Тож дивимось, як протікає життя за колючим дротом. 80-ка, колонія, зона, як не назви, суть одна – обмеження волі, щоб людина усвідомила свій злочин і стала на шлях виправлення. Тож яке воно – життя за розкладом і збіркою на грудях? Дитинство, юність, зрілість, а у них з'явився ще один період життя – від дзвінка до дзвінка, чітко регламентований період. Основные обязанности осужденного – это соблюдать распорядок дня, который включает в себя режимные мероприятия. Также осужденные обязаны участвовать в работах с благоустройством учреждения. Как правило, это не больше 2 часов в день, согласно утвержденному графику. Те осужденные, которые работают на промзоне учреждения, согласно распорядку, выходят на работу. Те осужденные, которые остаются в отделении, занимаются согласно распорядку. Робота. З 2014 року засуджені мають право працювати, але не зобов'язані, а значить, позови лишаться невідшкодованими. Тобто людина, яку обікрали і не повернули викрадене, може клопотати, аби збитки стягувалися з крадія. Він не працює, тож і компенсувати нічим. А працюють за колючим дротом на кухні, облаштовують побут. До них приїздять священники. Тільки на закономірне питання, чому на волі цього не робити, навіть самі засуджені не можуть дати відповідь. Знаєте, як говорять в народі? Як тривога, так до Бога. Поэтому люди, пока вони хорошо, вони не задумывались о том, что им нужно что-то менять. А есть убеждение, что после выхода они продолжат посещать церковь? Нету. И поручиться за кого-то, что кто-то будет этим заниматься, также не могу. Потому что я не знаю, чем я буду завтра заниматься. Унікальна італійська архітектура для українських злочинців. У народі бублик, за законом установа відбування покарань номер 3. Хто сидить та за що, дізнаємось зараз. Більше 600 людей нині перебуває у бублику. Установа специфічна. Тут відбувають термін довічно ув'язнені, назвімо їх звичайні злочинці та обвинувачувані СІЗО. Безпека максимального рівня, карцер теж є, але кіношні уявлення та плітки не підтверджуються. І цьому засуджені раді. Условия нормальные, не то что нормальные, а даже хорошие. Я ожидал худшего, так как сижу первый раз и, дай бог, последний. Интересовался так у знакомых, которые уже неоднократно сидели. Ну и плюс
в кіно завжди страшніше показують, чим воно є в житті. У суворих реаліях, втім, дотримано законних прав, серед яких – здобуття освіти. Терпіння, розуміння, що в будь-яких обставинах чоловік залишається чоловіком, і його потрібно вчити. І що, несмотря на те, що вони знаходяться в спецзаведенні, це теж діти, яким потрібно дати образування. Ресоціалізація – одне із завдань виправних установ. Щоб термін ув'язнення пішов на користь. Щоб суспільство отримало повноцінного громадянина з загальнолюдськими цінностями. Та от чи всі засуджені самі прагнуть цього? Отже, панове, ми почули тезу, що засуджені мають право працювати, але не зобов'язані. Наскільки охоче вони користуються цим правом? Я так розумію, все ж таки багато засуджених надає перевагу тому, щоб не працювати. Чи я помиляюсь, Сергій, будь ласка? Да, в связи с изменениями в Уголовно-исполнительном кодексе, которые произошли с 2014 года, достаточно много изменений прошло. Одним из изменений вместо обязанности осужденного работать, осужденным прописали, засужденный має право працювати. Соответственно, это несет свои как положительные, так и отрицательные моменты в исправлении осужденного. Положительные моменты. Здесь уже четко ограничен круг осужденных, которые, у которых есть цель пораньше освободиться, то есть добросовестным трудом исправиться, отнестись к работе положительно, зразковой поведенкой, это сумлинным ставленням, довести свои выправления и быть извиненным згідно Кримінального кодексу, статті 81, умовно-досрочне дострокове звільнення. Ну, так тобто, же... якщо вони працюють і сумлінно це роблять, тоді лише мають право. Якщо не працюють, цього права позбавлені. Ну, як іронія, скажімо так, судьби, у нас в Уголовному кодексі нігде не прописано розкаяння осужденого в содіяному преступленні. У нас чітко законом прописані основання, по яким осуджений може покинути місця лишення свободи досрочно. А іменно сумлінне ставлення до праці та зразкова поведінка. Це два основополагаючих фактора, на основании которых осужденный будет освобожден из мест лишения свободы. Тож, наскільки охоче засуджені працюють? Багато тих, хто все ж таки сумлінно ставиться до своєї роботи? Давайте почнемо з того, что, во-первых, попадая в места лишения свободы и анализируя, скажем так, контингент, который прибывает отбывать наказание, наверное, процентов 80 из них ранее никогда не работало. Тобто можна, і бажання працювати не виникне? Знаєте, вести образ житті іждивенця завжди проще. Либо на родительських плечах, либо, скажем так, вести образ жизни такой, который позволяет заработать быстрые деньги путем незаконных каких-то операций и за счет этого, ну, скажем так, существовать. Но работать официально, при этом получать зарплату, платить соответствующие налоги в бюджет государства, ну, конечно, таких единицы в містах лишення свободи, конкретно в нашому учрежденні. Вікторе, а які ще зміни у кримінально-виконавчому кодексі стосуються засуджених, саме пом'якшення, покращення умов їхнього перебування? Адже можемо стверджувати, що право працювати – це все ж таки краще. Людина не обмежена якимись догмами, вона сама обирає працювати їй чи ні. Що ще хорошого? Ну, і що додали нові змінення в кримінально-виконавчий кодекс для осуджених – это изменили по свиданиям длительным. Разрешено было раньше один раз в 3 месяца для осужденного длительное свидание. Сейчас один раз в 2 месяца. Разрешили... А что передбачає собою это довгострокове побачення? Это на кілька днів виходить? Чи... До 3 суток с близкими родственниками. И, либо, если жили люди совместно, вели один быт, но имеют при условии... Так звонили цивильный шлюб, громадянский шлюб. Но при условии, что у них есть общие дети. Тогда да, им разрешается длительное свидание до 3 суток. И еще новые изменения в кодексе, это осужденным разрешили пользоваться мобильными телефонами, совершать звонки туда, куда им необходимо. Кроме запрещено только разговор между осужденными, которые находятся в разных колониях, до 15 минут, вне зависимости от их количества. А разрешили... кто контролирует эти звонки, где они... Администрация колонии. То есть в присутствии администрации, кому звонится? Осужденный пишет заявление, в котором указывает номер телефона, абонента,
фамилиями, отчества, где он находится, расположение, там, город или населенный пункт, и время, которое он хочет разговаривать по этому номеру. Плюс еще внесли разрешение пользоваться глобальной сетью интернет. Теж якось обмежено, регламентовано, не постійно. Так, стоять определенные программы, которые называются «Цензор», которые блокируют сайты, которые им не разрешены. Это сайты, которые содержат порнографию, эротику и социальные сети. Ну, есть еще там перечень определенных сайтов, ну, просто их, если называть, это будет очень долго. Це ось основні такі зміни. Да. А разом з тим незмінним залишаються так звані пільги для засуджених. Ми про них трішечки торкнулися. Це умовно-дострокове звільнення, а також зміна умов перебування на більш м'які. Давайте детальніше зупинимось, що це за пільги і коли саме вони застосовуються, за яких умов. Сергій, будь ласка. Ну, попадає, скажімо так, у учреждение исполнения наказаний, имея конкретный срок, полученный по приговору суда, делается расчет на каждого осужденного. И ему доводится под подпись, когда у него наступают предусмотренные законодательством, ну, так называемые заохочивальные нормы законодательства. А именно их три осужденных. Статья 101 Уголовно-исполнительного кодекса – это перевод осужденного на участок социальной реабилитации. Статья 82 Уголовного кодекса – это замена наказания более мягким. Статья 81 Уголовного кодекса – это условно-досрочное освобождение. И когда же засуджений может их отримати, за каких умов? Законом установлены конкретные сроки, когда у осужденного открываются эти льготы. Это зависит от тяжести преступления, там, тяжкие, особо тяжкие, либо там, скажем так, средней тяжести, ну, преступления, которые отсюда идет и расчет. Это все в законе прямо прописано. То есть манипуляции не будет. Если у осужденного есть срок, конкретная статья за тяжкое преступление, у него будет один расчет для всех. То есть не под каждого. Давайте конкретнее. Дивіться, якщо термін ув'язнення 5 років. Так? Тобто, да. Незалежно від того, як поводився засуджений, чи сумлінно він ставився до виконання своїх обов'язків, приміром, через 2,5 роки йде перегляд, щоб змінити ці умови перебування, чи що? По відбитію установленого законом срока наказання починають відкриватися у нього льготи. Осуджений предоставляється на адміністративну комісію колонії для того, щоб адміністрація комісіонно вирішила вопрос о том, приміняти ту льготу к осужденному, заслужив он ее, либо же отказать ему в применении. Тобто все ж таки поведінка, спосіб життя, виконання статуту враховується. Соблюдение правил внутреннего распорядка, выполнение требований, обязанностей, которые возложены на осужденное согласно действующего законодательства, это всегда успех к применению, положительному рассмотрению на комиссии. 101 статья Уголовно-исполнительного кодекса, она применяется к осужденным, которые стоят на пути исправления. Применение данной льготы полностью зависит от учреждения исполнения наказаний. Решение выносится непосредственно начальником учреждения. Статья 82. Замена наказания более мягким. И условно-досрочное освобождение. Это статья Уголовного кодекса. После рассмотрения комиссии администрация подает соответствующее ходатайство на суд по территориальности, который закреплен за учреждением. И дальше суд, скажем так, выносит мотивированное решение, изучившее материалы ходатайства, которое подала колонии в присутствии прокурора. Принимается решение, достоин ли осужденный замене, например, наказания более мягким, либо условно-досрочному освобождению, либо отказать ему в применении данных поощрительных норм. Все объективно, прозоро. А что это за категория, как оценка ступеня выправления? Как оценивается, за какими критериями, что она дает, Викторе, будь ласка? Про що мова? Это как, ну, не категория, это одно из мероприятий индивидуальной воспитательной работы осужденного. На каждого осужденного по прибытию в колонию заводится дневник индивидуальной воспитательной работы. И в одном из разделов это и есть оценка ступеню выправления, которую проводит начальник отделения. Что туда входит? Какие эти показники?
Це лише поведінка чи ще так, давайте, якісь? Давайте, будь ласка, Сергій. Давайте немножко доповню, да. Є три оцінки степені исправления. Осуждений стоїть на путі исправления, осуждений став на путі исправления і осуждений довел своє исправление. Ці норми якраз і закріплені непосредственно в Уголовно-исполнительном кодексі относительно стоїть осуждений на путі исправления, стаття 82 став на путі исправления і стаття 81 довел исправление. Единственный недостаток в этом моменте, это то, что само определение оценки степени исправления, оно не регламентировано действующим законодательством. Оно, скажем так, в методических рекомендациях, непосредственно связанных с нашей службой, разработано, скажем так, согласованием Министерства юстиции. И по этим методическим рекомендациям начальник отделения, как первое звено, непосредственно работающее с осужденным, выносит, скажем так, оценку в зависимости от того, какая льгота рассматривается. Ну а как он оценивается? Что враховывается? Есть критерии, по которым осужденный оценивается. Их шесть. Первое – это соблюдение режима содержания. Второе – отношение осужденного представителям администрации к выполнению поставленных администрацией заданий, скажем так. И дальше – отношение осужденного в кругу остальных осужденных. Следующее – это умение осужденного самостоятельно выполнять работы по самообслуживанию и благоустройству мест лишения свободы. Участие в программах дифференцированного воспитательного воздействия как один из критерий и поддержание, ну скажем так, санитарно-гигиенические нормы, соблюдение этих норм. По этим критериям есть три оценки. Неудовлетворительно, удовлетворительно и хорошо. Я зрозумію, просто сидеть, так, склавши ручки, не вийде. Для того, щоб отримати якісь все ж таки зміни, покращення цих умов, потрібно докладати певних зусиль. Конечно. І якщо про розкаяння, усвідомлення, як такі моральні, духовні категорії мова не йде, законом це не передбачено, то ми говоримо про очевидні речі, які кожен може побачити і об'єктивно оцінити. Конечно, а тоді давайте розкажемо про те, що засуджений має вийти повноцінним членом суспільства, так? Да. Виправитись. Але вже перебуваючи у колонії, засуджені порушують правила цього внутрішнього розкаяння. Порядку. Які ці порушення, чого вони стосуються та які покарання за них йдуть? Вікторе, будь ласка. Ну, за нарушення режиму содержання существует, согласно, опять же, там, кримінально-исполнительному кодексу, наказання, предупреждение, выговор, строгий выговор и помещение осужденного, то, что касается нашего учреждения, в карцер, сроком для осужденного с апреля уже сроком до 15 суток, до 14 суток. А вони йдуть один за одним, тобто спершу попередження, коли вдруге порушується, да, так, не, да, одразу ні, йде. Ні, не одразу. Ну, є процес розсмотрення, да, нарушення, скажімо так. Тобто, якщо осуждений нарушив режим содержання, вначале об'єктивно розсматривається причини, мотив. А що це за порушення? От вони в закритому просторі, так? Ну, і що там ще можна порушити? Особливість Криворожської установи виконання покарань номер 3 і наша є, тому що у них вони знаходяться в камері, у нас вони знаходяться в локальних секторах. Локальний сектор – це частина території. Але, тим не менше, простір обмежений. Все одно, смотрите, я ж тільки що перечислив, які основні критерії оцінки степені справлення. Куди входить і соблюдення санітарно-гігієнічних норм. Тобто це теж є порушенням? Звісно, так. Якщо людина нарушає санітарні норми, а це норми, які залежать і від других осуджених, потому что они находятся в одном общежитии, проживают, ну, в зависимости от здания, количество осужденных варьируется, ну, до 50 человек, от 12 до 50, потому что есть кубричная система, есть казарменная система размещения осужденных в жилых помещениях. Соответственно, если он не соблюдает, это приводит к антисанитарии, такого осужденного предупреждают, проводят с ним профилактическую беседу, ознакомливают, что это его обязанность поддерживать в надлежащем санитарном состоянии. А за системные порушения уже больше жестких покараний? Если не доходит до
до осужденного, скажем так, законные требования администрации. Дальше на него составляются материалы, приводится на административную комиссию, где начальник, скажем так, голова цієї комісії розглядає подані матеріали, враховує обставини, причини, мотиви. І приймає рішення. Да. Дякую, Сергій. Да. Тобто ми розуміємо, що навіть відбуваючи покарання, все одно ще є додаткові покарання для того, щоб Конечно. Повноцінне усвідомлення свого вчинку було. Дякую вам за розмову, панове. Але є ті, хто їде до в'язниці добровільно. Допомогти, підтримати. Про волонтерів у наступному блоці. Дочекайтесь. Небайдужість. Мої співрозмовники демонструють цю рису на найвищому рівні складності. Небайдужість до тих, кого ігнорує, зневажає і відштовхує суспільство. Вони за власним бажанням вступають на територію в'язниць. Сьогодні в цій студії Андрій Овсянников, керівник пенітенціарних проєктів, та Дмитро Борисов, юрист. Вітаю вас, панове. Андрію, тож розкажіть, що це за проєкти? Навіщо благодійники їздять до в'язниць? Если взять нашу организацию, мы уже посещаем исправительное учреждение 10 лет. Первый раз мы зашли в 2007 году с профилактическим проектом. Название этого проекта было «Профилактика ВИЧ-инфекции в учреждениях наказания». Вот. Цель этого проекта была мотивировать заключенных к прохождению быстрого тестирования на ВИЧ, так как это группа риска и подвержена инфекционным заболеваниям. Тобто тоді 10 років, коли якраз були ці спалахи, епідемія, розростання, якраз йшлося, що ВІЛ – це хвороба саме таких асоціальних елементів, тоді була якраз потреба. Сама болезнь була ще в то время доволі стигматизована. Восприятие її було пугающим навіть серед груп риска, і багато люди просто утаювали таку проблему, навіть зная о том, що это было. И вот если взять, например, Криворожскую исправительную колонию, это первая колония, где мы начали работать, мы туда вошли... 80, так? Да, 80-я. Мы туда вошли, и к нам пришло на беседу людей, которые могли открыть свой статус и которые открыто говорили об этом, 15 человек. Когда мы начали... Из больше 600, 700, десь приблизно столько. 870 человек на тот момент находилось в этой колонии. Вот. Мы переговорили с осужденными, мы рассказали свою миссию, цель нашей работы, зачем мы здесь и что мы хотим им принести. Как бы скептически на нас смотрели тогда и осужденные, и администрация. Как бы они больше предполагали, что мы разово зайдем и уйдем. Вот. Какая-то у нас такая, мол, цель своя. Но по ходу работы, мотивируя, рассказывая, тестируя этих людей, мы уже через полгода вышли на цифру в данной колонии в 150 ВИЧ-позитивных осужденных, которым мы помогли стать на диспансерный учет в медицинских учреждениях и продолжить как бы борьбу за свою жизнь. Далее пошли программы у нас, с каждым годом добавлялись интересные программы. Вот, доноры предоставляли нам проекты. Вот, это был один из... Медичні вони, чи інші? Социально-медицинские проекты, да, вот один из проектов, первые проекты, это профилактический. Потом к нему добавился социальное сопровождение ВИЧ-позитивных уже людей, вот, уход и поддержка их во время заключения. Это все за... поддержки глобального фонда, международного глобального фонда. Далее были более интересные проекты, которые были научно обоснованы, которые уже были обкатаны как в Америке, так и в европейских странах. У них была многогранная цель. Это профилактика перед освобождением и адаптация уже в общество. Такой интересный проект, он назывался «Внедрение эффективного поведенческого вмешательства Project Start среди групп риска города Кривого Рога». Он был интересен еще тем, что как бы наблюдение проводил и Институт социальных исследований Украины. Вот. И цель была посмотреть, сходятся ли данные мировые и наши по Украине, по адаптации осужденных, по профилактическим мерам. Как бы, и как сходятся? Абсолютно сходятся. Ну, как бы у нас была очень хорошая мотивация для осужденных, которые освобождаются. Вот мы даже вплоть до того, работая с ними, мы помогали им одеться, мы им давали продуктовые наборы. Но, несмотря на это, терялось 50% людей.
ну, которым это было неинтересно на каком-то этапе. Деталізуємо, зупинимось. Ці проекти стосувались не лише перебування у в'язниці, а вже супроводу після звільнення. І половина з тих людей, кому ви були готові надати цю допомогу, просто губились і не хотіли нею скористатись. Тоді закономірне питання до Дмитра. А які ж тоді проблеми у засуджених у в'язниці безпосередньо і за її межами? Ну, в тюрьме, допустим, люди привыкают к тому, что за них думает в основном администрация. Они имеют доступ к медицинским услугам, к питанию, к одежде. То есть этим обеспечивает администрация колонии. По выходу с нее у них самая основная проблема была это получение паспорта. Если человек не имел паспорта до того, как попал в места лишения свободы, то после администрации было очень тяжело его восстановить. На данный момент мы уже как бы имеем то закономерность, что именно администрация, когда освобождается человек, выдает ему паспорт на руки. Это уже облегчает. Кроме того, основной проблемой является отсутствие места жительства. У многих заключенных, когда они попадают в, скажем, на свободу, им не к кому идти, их никто не ждет, и у них отсутствуют финансы. В свою очередь, на данный момент мы разработали такой маленький справочник для заключенных социальной медицинской помощи. В этом справочнике полностью описано, каким образом, пошагово, алгоритм, каким образом действовать после выхода на свободу. І тобто ви роздаєте їх у в'язницях, і засуджені можуть ознайомитись, приготуватись до свого виходу, до свого звільнення. Правильно розумію, так? Да. Ви працюєте не лише з засудженими, наскільки я знаю, правильно, Андрій Дмитре, а й з персоналом в'язниць. Пропоную подивитись, як відбуваються подібні тренінги. Стереотипи правлять світом і ускладнюють життя. Сказати про онкозахворювання простіше, ніж поділитись ВІЛ-позитивним статусом. Додайте клеймо колишнього засудженого, проблеми з пошуком роботи, житлом, і здоров'я відступає на другий план. А таке нехтування – небезпека для конкретного статевого партнера і для суспільства загалом. Тож благодійники впроваджують проект «Респект» у 7 колоніях області. Наше завдання – підготувати людину, яка вже є з виявленою ВІЛ-інфекцією, яка відбуває покарання осуджені, яка вже почала приймати АРТ, ну, антиретровірусну терапію, яким ми допомагаємо, і щоб людина усвідомлювала, що коли він звільниться і вийде на волю і повернеться до суспільного життя – в громаді. Йому теж дуже важливо встати на диспансерний облік і надалі отримувати все необхідне діагностичне та лікувальне обслуговування. Тренінг проводився для працівників колонії, які є не лише наглядачами, а й наставниками. І саме покарання – це не просто обмеження волі, а робота над соціалізацією ув'язнених. Співпраця колонії 80 і товариства «Мережа» триває більше 10 років. Обидві сторони розуміють важливість такого діалогу. По-перше, консультаційна допомога – тому що специфіка ВІЛ, СНІД – дуже специфічна тема, не тільки в розрізі здоров'я, а й в розрізі психологічної допомоги. Також надання тестів для обстеження. Приємним і корисним бонусом стала комп'ютерна техніка, адже в умовах обмеженого фінансування таких придбань годі чекати. Плюс до всього – інформаційні буклети, гігієнічні засоби та відвертий діалог на гостру тему. Тож, як побороти упередженість? Не треба там вимагати від себе якоїсь самаритянської такої поведінки. Але розуміння те, що ця людина, навіть яка звільнилася, він же вже відбув свій строк. Наразі на сьогоднішній день в нашій Україні є епідемія ВІЛ-СНІД. Вона не обирає. Яка ти людина, чи мав ти вирок, чи ти чесно працював все життя. Тому це дуже важливо розуміти всім і розуміти оці три основних кроки. Це своєчасне тестування, постанова на облік, призначення лікування і утримання на лікуванні. Прості кроки, але перший з них – подолати страх осуду. ВІЛ давно перестав бути хворобою, а соціальних. І саме стигма та дискримінація дозволяють епідемії ширитись. Андрій, за 10 років роботи з місцями позбавлення волі, що змінилось? Це лише додалась робота з персоналом, з керівництвом адміністрації, чи ще якісь зміни є?
Чи, можливо, ставлені самих засуджених теж простежуються ці зміни? Будь ласка. Да, прежде всего, змінилось отношение к работе нашей, как осужденных, так и администрации исправительных учреждений. За время десятилетия мы много привнесли в свою работу и в материальную базу самих колоний. Под каждую программу мы закупали какое-то оборудование, которое отсутствовало в колонии. Каждая программа была ориентирована на свое завершение, на результат на какой-то. И вот данные тренинги, которые проводятся сейчас с работниками колонии, учреждений, они как раз и направлены, как название нашего проекта, на уменьшение стигмы и дискриминации, как среди осужденных, так и среди сотрудников. Это не только стигма внешняя к человеку, это внутренняя стигма, когда человек стигматизирован. Сотрудники, в принципе, они обычные такие же люди, и они тоже приходят к нам тестироваться, и зачастую среди них тоже мы выявляем людей, хотя, в принципе, людей, у которых есть проблема ВИЧ-инфекции. Хотя люди эти не есть группой риска, есть обычные люди, молодые, вот как по статистике, это от 18 до 45 лет. Тобто вже інформація група, корисна, і це практично да, дозволяє ну, і как раз, більше виявити. Да, как раз, если брать, что изменилось за десятилетнее время, нами отработаны и внедрены в учреждениях механизмы и алгоритмы работы согласно законам Украины, согласно приказам Министерства охраны здоровья и согласно внутренним распоряжениям департамента. Мы просто как общественность, мы показали те моменты, где нужно более уделить внимание. Так? Прогалины, слабкие да. Места, які варто підтягнути. Да, которые мы помогаем подтянуть, включая как бы тот фактор, не очень радующий, что сейчас нехватка персонала медицинского только в исправительных учреждениях около 40%. И не лише медичного, я так розумію, да, а не только, не только. Администрация. И поэтому этот как бы замечательный проект, который мы реализуем за деньги Международного агентства США USAID. Вот. Он как раз и направлен на то, чтобы помочь осужденным, в конце концов, у которых есть эта проблема, дойти до медицинских учреждений, понять, что их там не отфутболит, убрать у себя внутренний этот статус стигмы и клейма, вот, и работать, двигаться дальше. И это ж на користь буде загалом суспільству, якщо людина зможе підтримувати своє здоров'я, свій стан. Дмитре, а які законодавчі прогалини? Вдалося їх все ж таки якось вирішити, підтягнути? На даний момент существує проблема, що система постійно пенітенціарної служби реформує. То есть сначала у нее был непосредственно свой департамент. На данный момент мы все колонии и учреждения относятся к Министерству юстиции Украины. Одно из новшеств, которое сейчас есть, это то, что медицинская часть выведена из ведения департамента исправления наказаний. То есть сейчас это отдельная служба, которая занимается. Она не подчиняется именно самой колонії. Либо тобто того це якась места, окрема где структура, яка приїздить на певний час, надає послуги? Ні, вона знаходиться там, але вона не підчиняється конкретно начальнику якогось исправительного учреждения. А як відбувається взаємозв'язок? Що взагалі відбувається? Якщо це медичний пункт всередині колонії, який має виконувати, допомагати засудженим, тій самій адміністрації, але не прив'язаний до адміністрації, до колонії, то він окремо прив'язаний, це упрощає. Тобто медицинская часть находится отдельно. Она обслуживается Министерством здравоохранения, а пенитенциар, вернее, а колония, та, которая есть, это непосредственно начальник ее управляет. То есть те, кто есть офицеры, они находятся и осуществляют контроль за исполнением наказания. Да? А медицинская часть занимается исключительно своей спецификой. И финансирование, следовательно, отсюда происходит. То, что финансирование есть Министерство юстиции и есть здравоохранение. То есть с администрации снимается один обов'язок? Да, так? Снимается обязанность. И выключено вузькое направление фахівців. Да, содержание, то есть исправление наказания, как у нас есть. Панове, а чому ми взагалі говоримо про це? Адже є чимало людей, які потребують допомоги. Просто ВІЛ-інфіковані, діти-інваліди, сироти. Чому ми говоримо про засуджених? Людина вчинила злочин, пішла проти закону, а подекуди злочини у нас і проти моралі, якихось загальнолюдських цінностей. А ми зараз говоримо про те, що ви їм допомагаєте, підтримуєте, мотивуєте до правильного життя. Навіщо? Адже обмеження волі – це вже і є покарання, яке має бути мотивацією.
Ну, если взять в общем само понятие лишения человека свободы, это, наверное, одна из ключевых моментов и самых страшных моментов в жизни человека. Ну, это как бы самый тяжелый момент после того, как у человека забрали жизнь. Потому что мы по природе хотим свободы, свободы действий, свободы вероисповеданий, свободы каких-то вот мышлений и тому подобное. Здесь Андрію, люди... все ж таки зупиню вас. Дивіться, ми проговорили, що зараз обмеження волі, це виключно все покарання, немає обов'язку працювати. Свобода віросповідання, будь ласка, на території колонії номер 80 православ. Славна церква, молитовні кімнати протестантських церков, все ж таки доволі нормальні умови перебування. Ну, прежде всего, там тоже люди находятся, и они нуждаются в своей идентификации. И когда мы приходим туда, они понимают, что они не потеряны для общества. Они должны понять, что они совершили, они несут за это наказание, и они должны определиться, что они дадут взамен дальше обществу, кем они будут работать, как. Каким образом они исполнят свой долг, как бы и загладят ту вину в дальнейшем. И поэтому им проще осужденным как бы общаться с нами. И давайте они доверяют, они больше доверяют, они больше открываются. Потому что вы наважились, переступили поріг, чи... Это не только потому. Это выходит из действий, которые мы делаем. Они понимают, что у нас нет никакой другой мотивации, как сделать определенную работу, о которой мы рассказали. Притом сделать ее планомерно и качественно. И не сразу получается у нас диалог и доверие. Нам пытаются немножко сначала врать, немножко обманывать. Потом человек начинает открываться, начинает уже с нами работать, начинает вести диалог и начинает говорить правду. Тут это ж и вас на міцність проверяют, так, свои рідні таке випробування? Однозначно. Прежде всего, это люди, которые находятся в заключении, и сама внутренняя структура их порой двигает к таким вот вещам. И вот в дальнейшем, как бы, ну, они уже... качественно с нами общаются. Ну и здесь же что же нужно не забывать, это в большинстве случаев группа риска. И мы работаем с ними для того, чтобы они поняли, что освободясь, выйдя на свободу, они будут вести себя корректно, и никто никому не передаст данная проблема. Тобто убезпечити те суспільство, яке прийме назад колишнього ув'язненого. Але побутує знову ж таки стереотип, що із колишнього ув'язненого ніколи не буде нормальної людини. Що це клеймо, ярмо, і на все життя. Це певні якийсь відбиток накладено на людину. Наскільки це відповідає реальності? Адже ви самі сказали, що 50% тих, з ким ви працювали, відмовлялись від допомоги, губились. Да, да, есть такое. Но это прежде всего, как мы называем ее, внешняя стигматизация. Это наша защитная реакция общества. Да? Мы знаем, человек преступник, да, он отбывал наказание, поэтому с него ничего не получится. Его нужно остерегаться, его нужно избегать. Вот. И вот вся суть того, что ну, никто и не мы не можем предугадать, как человек будет себя вести. Осмыслил он сделанное или нет. Но у него есть право, как у каждого человека по закону Украины, на доступ к качественным медицинским услугам, на доступ к работе, на какое-то внимание от общества. И это не обязательно какие-то подачки, тормозки и тому подобное. Вся суть проблемы заключенных и с чем мы пытаемся бороться, это внести максимум информации, потому как неосведомленность людей приводит к каким-то трудностям. Поэтому мы и разрабатываем вот такие интересные вот справочники. Вот. Мы стараемся людей иногда, порой даже щоб за руку знали, водить. Как реализовать себя саме в законном поле. Не повертатись знову до злочинної своей деятельности. И прежде всего, почему мы с ними так работаем и тесно работаем, и работаем как в колонии, так и за ее пределами, есть такой психологический фактор. Человек, попадая в колонию, где-то 8 месяцев принимает это, что он будет «да». Отбывать наказание и так далее, привыкает к самой той жизни, к тем жестким правилам, которые там есть. Когда же человек выходит на свободу, те же 8 месяцев он переживает, уже будучи свободным человеком. Ресоциализуется да. Наново. Он порой не знает про простые вещи, как каким троллейбусом доехать, где находится та или иная поликлиника, где находится та или иная социальная Андрій, служба. Але є більш глобальні речі, наприклад, працевлаштування. Дмитре, що нам каже закон? Чи можуть засудженому відмовити в роботі? І що чекає засуджених після звільнення? Наскільки законодавчо вони захищені від цієї стигми? Законодательно действительно закреплено, что человек после освобождения имеет возможность, и мы рассказываем этот алгоритм, то есть когда у человека есть на руках паспорт, справка об освобождении, его первая задача, если у него нет родственников,
ему необходимо обратиться в дом ночного пребывания, если мы говорим за город Кривой Рог. До 6 месяцев он может находиться там. В этот же момент одновременно он должен стать на учет центр занятости, где он имеет преимущественное право на получение работы. Каким образом это происходит? Человек приходит с паспортом, кодом, приходит с трудовой книжкой, если есть. Если у него нет трудовой книжки, он имеет возможность купить новую и завести. Опять же, по поводу образования. Очень часто бывает проблема найти работу, то, что отсутствие какой-то профессии у человека. Но в основном сейчас все равно есть курсы, которые они заканчивают, находясь в местах лишения свободы. И по приходу они сейчас могут трудоустроиться. Дмитрий, это теория, а на практике берут засудженных на работу? Берут на работу. Только одно из условий, одно из условий таких является работа. Ту, которую, на которую готовы согласиться, либо не готовы согласиться. Тут, опять же, существует тот стереотип, который необходимо ломать. Если человек один раз попал, значит, он автоматически попадет и второй. Я могу быть, работодатель думает о том, что он может каким-то образом попасть с этим человеком. Какую-то неприятность. Поэтому мы и ломаем, и объясняем нашим клиентам о том, что необходимо, если вы хотите, чтобы поверили вам, вы должны верить так же самое и работодателю. То есть вырабатываем в них взаимоотношения между людьми. И вот одна из проблем, стереотипов, которые есть, да, сроки, которые в Украине от 1 до 15 лет, да, и максимальное пожизненное. Вот если мы говорим о том, что человек провел в колонии строгого режима, не строгого, 5 лет, 10, 15. Мы видим, что иногда за месяц, за два меняется жизнь, да, которая вокруг нас. А тут человека столько лет не было. Ему необходимо какой-то период времени привыкнуть. До цих нових реалій, які просто випали з його життя за це обмеження. Да. Я розумію, ваші проекти також на це направлені, допомогти усвідомити, що змінилось за час, поки його життя було обмежено цією територією. Я дякую вам і сподіваюся, проекти будуть успішними і засуджені будуть відгукуватись на ті пропозиції, які ви даєте. Успіхів вам подальшим. Дякую. А як подолати психологічні бар'єри, розкажемо після реклами. Залишайтеся з нами. Суспільство не готове прийняти хворих на ВІЛ чи туберкульоз. Громада насторожена ставиться до сонячних дітей та аутистів. А тут звинувачення. Колишнім ув'язненим не дають можливості повернутися до нормального життя. Ярлики, упередженість. Чи потрібно з цим боротись і як? З'ясовуємо з Елою Соколюк, психологом. Ело, вітаю вас. І скажіть, будь ласка, чи дійсно ми вже трішечки порушили цю тему? В'язниця залишає відбиток на людині. Який цей слід і як з ним боротись? Дар'я, звичайно, лишає. Як і хвороба, як і розлучення, як і якісь зміни в суспільстві, все залишає на нас відбитки. А в'язниця – це таке місце, де людина заново навчається новим правилам спілкування, новим правилам життя, знаходить заново своє місце. Особливо, якщо це перший раз, то, звичайно, залишає відбиток. Ви говорите про правила, поведінку, тобто все ж таки ми констатуємо, що є ось цей особливий всесвіт. Вибачте, але по поняттям виходить? Все ж таки, є ось ці жорсткі рамки, і ієрархія якась своєрідна. Наскільки вам про це відомо? Я знаю, ви теж відвідуєте місця позбавлення волі, працюєте там. Давайте зупинимось. Дійсно, ось так? Інше суспільство, інша реальність? Звичайно, інша. Ну, вона відрізняється від реальності, якій ми зазвичай живемо кожен день, але також є своя градація. Якщо це колонія для, скажімо так, новачків, першоходок, да, перші. Там трошки, ну, м'якші інші правила. Але якщо це там вже суворого режиму, де вже рецидивисти, то це інше, інший всесвіт. Тобто ті, між хто собою вперше, навіть. Вони ще не так. Знають, як це. Вони не можуть один одному розказати, а коли я сидів там 5 років, тому було так і так, тому ти слухаєшся мене. А коли вже повторно є ось цей негативний досвід, який переноситься і переноситься. Звичайно, звичайно. І давайте уявимо собі, це якесь чоловіче суспільство. Чоловіки завжди більш конкурентні. Вистроюються, будуються соціальні ролі. Вистоює той, хто займе якесь місце, що мене не можна кривдити, я можу за себе постояти, я можу пристосуватися швидше, я можу якесь, в мене якась справа, якесь діло, або я володію якоюсь там компетенцією, там професією, що я можу себе захистити, можу себе продати, можу себе якось прогодувати. Тобто перемагає сильніший? Банально, ви просто... знаєте, я б так не сказала, Дар'я. Сильніше не в фізичному сенсі. В глобальному. В психологічному, в хитріший, більш
той, який зможе більше і швидше пристосуватись до реалій. А тоді наскільки в'язниця сприяє цьому виправленню? Адже за злочин іде покарання. І після цього покарання людина має стати кращою. Ми говоримо про те, що залишається негативний відбиток. То наскільки таке поняття, таке явище, як в'язниця, сприяє перевихованню? Ну, на мою особисту думку, я взагалі рахую, що жодне покарання не може виправити що будь-що. Розуміння про те, що є за всі свої кроки, є наслідки, це може якось зупиняти або утримувати людину від певних кроків або справ. Але саме покарання, ну от я приведу приклад, знаєте, дуже люблю на дітях, да, саме такі приклади. Скільки разів ми можемо ставити дитину в куточок за те, що вона там, ну, щось не робить, не стрибає на кровать. Да? Але все одно, якщо там мама не буде бачити, або дитинка забуде, вона все одно буде стрибати. І покарання, стояння в кутку вже не таке серйозне, не так, так воно вже так впливає. Вже ми візеруночки на шпалерках так, роздивляємось, так, пальчиком щось долубаємо. Так. Але це вже дорослі люди. Це вже дорослі люди, але ну, насправді на сьогоднішній день я там 7 років тому ще почала, там 7-8 років тому ще почала працювати психологом в колоніях. Трохи картина міняється, бо я за ці роки бачила дуже різних людей. Ви знаєте, вони дуже сильно відрізняються. Я бачила хлопця, якого посадили на 4 роки за те, що вони там втрьох вкрали свиню. Жартома? Чи? Ні, не жартома. Ну, просто вони, ну, вони розуміли таке, що там на фермі їх багато, а їм треба було продати, щось принести додому. Вони так розуміли, що можна так заробити гроші. Начебто, принести, заробити гроші, принести в сім'ю, щоб в сім'ї були гроші. От. І коли ця дитина 18 років, і він попав до колонії, до тюрми, звичайно, і відбиток, ну, певний був, але... Ну, дуже різні там люди, правда. Є справді, які, ну, це їх життя, і там інший випадок, я доволі довго підтримувала цю людину, цього чоловіка, бо він у сукупності 25 років. Провів за ґратами? Провів за ґратами. І коли він вийшов, ну, я дуже поважала цього, ну, цього чоловіка, бо я бачила і людяність, і чуйність, і слово він міг тримати. Але для нього самий такий певний був стрес. Коли він вийшов, йому треба було адаптуватись. І він там через місяць прийшов і каже: «Геннадівна, вибач, але я хочу назад. Я нічого тут не розумію, я нічого не знаю, я там був людиною». Тобто ось ці чіткі правила, да, в мене чіткий було, розпорядок я розумів, коли дня я буду було їсти, простіше. Коли, хто я. Він там ремонтував взуття. Він був поважною людиною, він розумів, які стосунки, де його місце, як ставитись, як порішати всі випроси, всі питання, як він казав. А то сюди він війшов і він нічого не розумів. Бо він відірваний, він не бачив, так, як розвивалося це суспільство. Так. І уявіть собі, в'язниця – це дуже така контролююча система з чіткими рамки, кордонами, так, з рамками, правилами. Людина навчається жити, за нього вирішують, кому йому, коли йому вставати, коли йому… Це як армія. Ну, це теж дуже схоже. Дуже жорсткі правила. Ело, чекайте, у нас робота, приміром, ми теж знаємо, що о 7 ранку прокинулись, поснідали, зібрались, сіли в маршрутку, приїхали, відпрацювали, повернулись. Це ж теж своєрідний графік, режим, рамки своєрідні. В чому якщо тоді ми з вами складність? Не прокинемося, ну, своєчасно, там ми не прийдемо на роботу, нас в карцер не посадять, да? До нас там не будуть приміняти інші суворі, ну, не будемо кривити. Декілька років тому, то це могли фізичні бути наказання за те порушення правил. Декілька років тому зараз це змінилось? Ви говорите, що так, багато змінилось? Так. На сьогоднішній день багато змінилось. І міняється і в суспільстві відношення, і є взагалі вже з'являється розуміння прав людини, і для цього дуже певні кроки пройдені, і громадські організації за цим стежать, і дуже великий тиск Євросоюз надає на це, що треба змінювати пенітенціарну систему. Бо на сьогоднішній день, яка вона є, вона не виправляє людину. Це ж таки гуманізація вона якісь... більше. Так, так, гуманізація. Тобто людина вже отримала вирок, вона несе на своє наказання за це, і не треба ще це усугубляти. Ело, я люблю говорити про суспільство з вами, в тому числі і в цій студії теж. Ми говоримо про те, що суспільство не приймає. Це людей з ВІЛ, людей з туберкульозом, засуджених. Ми розуміємо, що відбув покарання своє, так, засуджений колишній. Але все одно є ось цей бар'єр.
переді мною зек, злочинець, я не вірю йому, я не довіряю, я не знаю, чого від нього чекати. Як це бороти? І чому суспільство повинно його приймати? Адже тоді вийде, що у нас суспільство усе неправильне, бо воно не хоче приймати ось це інородне для себе тіло. Навіщо змінювати суспільство? Адже злочинець один, суспільства багато, громадян. То, можливо, його потрібно змінювати, щоб він сам розвивався, розумів, пристосовувався, а не усю громаду. Я згодна з вами з тією частиною, що треба змінювати саму пенітенціарну систему і треба змінювати систему підходу до вироків, до наказаній, до наслідків після цього. Треба система потужна реабілітації після вивільнення. Це все роки. Не може змінитися система, яка була дуже така, карательні органи, не може вона зразу змінитися. Але, знаєте, от я часто задумуюсь, мені здається, це нормально реагувати з насторогою, з недовірою. Бо ми ж переживаємо до людини за себе, правда? Це інстинкт самозбереження, по-перше, а по-друге, дійсно, коли людина звільняється з в'язниці, загострені відчуття агресивності, загострені там реакції на... Такі, знаєте, параноїдальні трошки є штуки. Вони теж на мене бояться. Кожен день можуть напасти, мене можуть якось використати. Тобто, якщо я там не буду себе охороняти, то мені буде якийсь, мені може бути погано. Ело, щодо суспільства, це доволі складно, це глобально, масштабно, а часто рідні відвертаються від своїх близьких, які опинились за ґратами. Які поради їм? Адже це сім'я, це близькі, вони мають бути завжди, поруч завжди, незалежно від обставин. Що їм потрібно зробити? Як цю складну звістку прийняти? Давайте ще з того почнемо, що взагалі все починається з сім'ї. І є, як звичайно, випадки, коли людину можуть покарати за необережне поводження за кермом. Да? Тобто це не карні такі справи, а такі більш неочікувані, скажімо. Ніхто від цього не застрахований. Або для сім'ї вирок вважається незаконним, вони не вірять, що дитина... Я бачила багато сімей, особливо мами, вони найчастіше всі підтримують своїх дітей. І це правильно, логічно, так, нормально. Да, а тоді, будь ласка, кілька слів... Просто по пунктам, як прийняти той факт, що ось близький засуджений, близького засуджений? Ну, це вже трапилось. Просто це змиритись? Це вже трапилось, да. І треба розуміти, стосунки змінюються, і кожна людина вирішує, хочу я підтримувати. А підтримка треба допомагає? Підтримка допомагає. Тож будемо сподіватися, що все ж таки вони близькі будуть підтримувати, і, значить, засуджений буде легше. Це така ж підтримка, як і для тяжкохворого. Повертатись. Да, потрапила людина в халепу. Але це твоя рідна людина, і твоїх почуттів це не відміння. І це ж частина ось цього перевиховання, яке так, дозволяє повернути суспільству повноцінного. Більш повертаються швидше до життя ті, кого підтримували. І це легше, ніж готувати ціле суспільство до повернення так. одного засудженого. З одної людини, з однієї сім'ї, все починається з себе самого. Так, дякую вам, Ело. В'язниця більше не лякає. Оспівана в піснях та фільмах, зона стає чимось звичним. Гуманізація, декриміналізація, реформування. Сказано достатньо. Висновки робіть самі. Як і дбайте про власне здоров'я. Поради щодо цього у завтрашньому ракурсі з моїм колегом Ігорем Кононенком. Сьогодні з вами була Дар'я Ворона. Зичу вам ніколи не знати, яка ж вона осінь у таборах. Нехай щастить і зустрінемось на телеканалі «Рудана».